Для якісного сполучення трьох областей роботи тривають на автошляху Н-09 Мукачево – Івано-Франківськ – Львів. На Рахівщині в селі Вільховатий підрядна організація завершила влаштування шарів вирівнюючого крупнозернистого та фінішного щебнево-мастикового асфальтобетону. До того тут відфрезерували старе покриття і для надійності підсилили основу. Наразі дорожники готуються підсипати узбіччя, наносити краєві та основні лінії розмітки, а також змінити старе бар'єрне огородження. Так само продовжують роботи з відновлення дорожньої інфраструктури у Велятині. На Т-07-37 Хуст-Шаян-Вишково ремонтні роботи проводяться на кількох ділянках одночасно. Тут уже виконали чимало етапів з відновлення дорожньої інфраструктури, розповідають ВОДА. Зокрема, як зазначають у підрядній організації, зараз на Хущині в селі Велятино демонтовують старі дощеприймальні решітки, розбирають дерев'яні щитові опалубки, замінюють їх на нові. Ремонти доріг національного значення тривають завдяки президентській ініціативі Володимира Зеленського «Велике будівництво».